Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Зараз будемо кататися, падати і намагатися не потрапити під цей візочок, який перед цим мене був переїхав. Бо він набагато жвавіший, ніж я очікував. От, ну що, на Владивосток! Ну, це, я так розумію, ти ще ніжніше, ніж перед цим. А ну, похилетай мене нормально, щоб люди бачили, як їхні гроші працюють. Отак перед цим він мене переїхав. От. Ну, і тут, відповідно, будуть хто? Українські герої, поранені, так, витягуватися з різних гарячих точок. Буде окреме. Серія ще, цикл відео, де я дуже сподіваюся, наші любі інженери-розробники пояснять, чому своє створювати з нуля краще, ніж придбавати інших виробників в Україні. Це широка, цікава, потужна тема. За цим майбутнє в цьому ресурсі, наші, ваші і значна, і все більша складова перемоги України над росіянами, загарбниками і окупантами. Дякуємо всім долученим. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.